розворот. На найближчому дозволеному, де можна. Давай проаналізуємо це перехрестя, що тут буде зі світлофором. Що тут? Знаки що показують? Ну можна, наліво можна повернути. Тоді можна і розворот, так? Да? Можна? Можна, так. Супер, виконуємо тоді тут розворот. Що ж Молодець, не побачив? правильно. Його О, він добивати. теж виконує. О, бач, який водій. Шумахер. А чого Шумахер? Так. До центру. Не гальмуй, не гальмуй. І швидко перехватимо. Раз. Тільки щось веде. Тільки ти в повороті газ. Треба Да? натискати? Ні, не треба. А ти що робила? Я натискала. Трошечки ти притискала газ. Ну, от якби газ натиснула і все, автомобіль пришвидшується, ні, да, і ні, ти не да. встигаєш вже за кермом Я поняла. крутити його. Відпускать.